Верховна Рада підтримала законопроект, який декриміналізує дрібні крадіжки майна вартістю до 3000 гривень. Про таке повідомив у телеграмі нардеп від фракції «Голос» Ярослав Желізняк. І зазначається, що за крадіжки до 757 гривень загрожує штраф до 1700. Якщо викрадено до 3000, правопорушник сплатить до більш як 5000 гривень. Повторний злочин каратиметься штрафом від 8,5 до 17 тисяч. Нагадаємо, що наразі дрібною вважається крадіжка майна, вартість якого не перевищує 302 гривні. Водночас, під час воєнного стану такі крадіжки автоматично кваліфікують як кримінальний злочин, за який загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Це призводить до перевантажень судів подібними справами.